Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 березня, четверга. Сьогодні у випуску. Не купуй російське. Із такими гаслами сумські автомобілісти пікетували АЗС «Лукойл». З 20 березня жителі Сумщини не зможуть перетнути кордон області з Росією. Туристичний сезон у Криму під знаком питання. Чим замінити улюблені курорти, аби не витратити зайвих коштів? Бойкот – наша відповідь на агресію. Не купуй російське, не фінансуй війну. З такими гаслами і транспарантами з десяток сумчан зібралися біля заправної станції «Лукойл». Своїм вчинком вони хочуть показати приклад всім та закликають бойкотувати російські товари та послуги. Частина сумських автомобілістів оголосила безстрокову акцію протесту російським заправним станціям, в рамках якої з десяток водіїв сьогодні пікетували АЗС «Лукойл» по вулиці Прокоф'єва. Ми проти топлива, ще раз. Ми проти? Проти бренда «Лукойл». А бренд при чому, ради Бога? Як при чому? Ну при чому бренд? Начальник заправної станції каже, підприємство не російське, його засновники – швейцарці. І жодного відношення до Росії АЗС і бензин, що на ній продається, не мають. Предприятие, на котором я работаю, хорошо, и 15 человек на заправке. Они работают на предприятии «Лукойл Украины», которое зарегистрировано, платит налоги в Сумам и в Украине. Румыния, ну хорошо. Второй бензин Италии. В цей час звичайних водіїв на заправці небагато. Що АЗС російська, говорять, не знали або з цього факту не переймаються. А то, що це російська заправка, як ви відноситесь до цього? Я не знав, я ж потім вже як заїхав, узнав. Так ніхто ж не дає з українських, не дають талонів. «Лукойл» чи це оце один «Лукойл» дає. Сіять, пахать треба. Я заправляюся чим водою, і овсом, і хлібом. Учасники пікету кажуть, бойкотуватимуть не лише заправні станції, а й усі продукти і послуги з Російської Федерації. Намагаємося дивитися, який код, який. У мене навіть дівчина вчора купив молоко, дивилася код, каже, не російське там. Ну, тобто, ну, так уже якась народу, ну, виробляється традиція купувати власне, ну, або хоча б не купувати російське. Ми проти російських товарів. Ми не хочемо підтримувати країну, яка веде агресивну політику проти нашого государства. Сьогоднішня акція переконують лише старт їхньої безстрокової кампанії, яка спрямована на те, аби українські гроші лишалися в країні, а не працювали на економіку окупанта. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. З 20 березня жителі Сумщини не можуть перетнути кордон області з Росією. Такі ж обмеження в Луганській і Харківській областях. Російською стороною тимчасово призупиняється пропуск жителів цих прикордонних регіонів в місцевих пунктах пропуску, повідомляє Державна прикордонна служба України. На даний час, за інформацією, що надійшла від російських прикордонників, обмеження діятимуть у пунктах пропуску Харківської, Сумської та Луганської областей, що межують з Білгородською та Воронезькою областями Росії. Виняток становитимуть українські місцеві пункти пропуску Журавлівка та Олександрівка, що на Харківщині. В них люди можуть перетинати кордон в пішому порядку, а в Олександрівці будуть пропускати ще й рейсові автобуси. Курортний сезон у Криму під знаком питання. Півострів перетворився на гарячу точку, і тепер сумчани розмірковують, де відпочити від щоденних стресів. Чим замінити улюблені Ялту, Севастополь і Судак, аби не витратити зайвих коштів, знає Ярослава Тюбка. Їхати в Крим небезпечно, так міркують більшість наших земляків. Те, що нині відбувається на півострові, не найкраща реклама туристичного сезону. Ні. Ну, тому що там бойові дії. Поїхали б. Поїхали? Звісно. А чому? Тому що Крим, море, сонце. Дівчатки, ніхто не поїде. 10 років підряд їздили, кожен рік, ви там не поїдете. Да. Поїду, якщо можна буде. Ми б хотіли, але ми не поїдемо. Всі б хотіли, але не поїдемо. А з кацапами не будемо здоровати. Я завжди їжджу в Крим відпочивати, але в цьому році я не поїхала б. Якщо наш буде, поїду в Крим. А якщо російський, то ні. У нас дуже багато місць гарних є в Україні, навіть без моря, де можна відпочити. Мені не дуже захотілося б відпочивати в повному сенсі цього слова в таких умовах.
Туристичні агентства не знають, яким буде цьогорічний сезон. Говорять, можна чекати чого завгодно. Вже зараз кримські готелі суттєво знизили вартість проживання. Але чи поїдуть туди люди – велике питання. Падение сегмента выездного туризма составляет 70-80%, что является очень высоким показателем, не отмечавшимся ранее. Эксперты побаиваются, что туристический сезон в Крыму не состоится. Цілком вірогідно, що Крим залишиться без туристів, і українцям доведеться шукати альтернативу. Нею може стати відпочинок на Азові, Одеса і закордонні тури. Туристи, які раніше відпочивали в Криму, они могут переместиться на берег Черного моря Одесской или Херсонской области. Часть людей, конечно, поедет за границу, и можно рассчитывать уже сейчас, что этот сегмент возьмет на себя Болгария, Турция, Греция. Ціни на проїзд до Криму навряд чи суттєво зміняться, прогнозують експерти. Але питання в емоційному розвантаженні, яке неможливо за присутності озброєних людей. Тому туроператори пропонують розглядати ситуацію як шанс розширити горизонти і освоїти європейські курорти. Ярослава Тюбка, Олександр Самотой, ITV. У рамках місячнику з благоустрою, який стартує у Сумах 21 березня, за наведення ладу візьмуться міські чиновники та комунальні установи. До прибирання також залучать мешканців приватного сектору та підприємства. Дитячі садочки, лікарні та закріплені за ними території прибиратимуть силами профільних управлінь. Інші структурні підрозділи міськради візьмуться за прибережні зони відпочинку. Департамент містобудування та земельних відносин будуть здійснювати вирубування порослі та прибирання сміття в парку «Казка», схил від річки Сумки по проспекту Шевченка до вулиці Троїцької. Управління внутрішньої політики та зовнішніх відносин, річка Псел від провулку Дачного до мосту на вулицю Черепіна. Озброїтися мітлами і граблями закликають і сумчан, бо роботи, кажуть в інспекції, вистачить усім. У нас по вулиці Черепіна, в районі кінцевої зупинки, є ділянка між приватним сектором та житловим будинком. Там такий рівчачок, і він дуже засмічений. Ось дана ділянка у нас випала. Дуже буде приємно, якщо мешканці приймуть участь. Генеральне прибирання міста триватиме до 28 квітня. Руслан Голопьоров додає, сміття, що назбирають протягом місячника, безкоштовно прийме на полігон підприємства «Сумужилкомсервіс». Але за домовленістю з інспекцією, оскільки була така практика, що люди під, скажімо, егідою проведення місячника питались вивезти мусор безплатно. Тому у нас є договоренність в тому направленні, що по нашому дзвонку говориться конкретно, які машини їдуть з номерами, щоб, скажімо так, предотвратити нелегальний вивоз мусору. Сподіваються на відповідальність сумських підприємців. У мерії нагадують, тих, хто не підтримує чистоту на закріпленій території, каратиме штрафами. Анна Світлична, Валерій Коваленко, ITV. Психологічну допомогу містянам відтепер надають і працівники новоствореної асоціації психологічного здоров'я та профілактики самогубств. Фахівці запевняють, у стресовий час, коли людей засмучує нестабільна політична ситуація в країні, вони надають допомогу безкоштовно. Статистика, згідно з якою Сумщина вже котрий рік займає лідируючі позиції за кількістю самогубств, підштовхнула місцевих психологів замислитись над створенням нової асоціації. У 2010 році, коли ми починали дослідження цієї проблематики, в Сумах і Сумській області від внешніх причин умерло 1268 чоловік. Із них по причині суїциду умер 361 чоловік. Тобто практично кожен день хтось завершав завершений суїцид. Дві наступні причини по численності – це смерть вслідстві алкоголя і транспортних случаїв нещасних. Вони навіть в Сумі не дають той цифри, яку дають суїциди. Психологи констатують, кількість тих, хто мав намір покінчити із собою, більша у рази. На самогубство здебільшого йдуть одинокі люди. Вік значення не має. Вопреки міфам, тому що суїцидальні попитки, мислі о суїциді, це підростковий якийсь юношеський максималізм або ще чогось. Це не так, хоча і припадає більше всього на підростковий возраст, на молодий. На юношеский возраст. Но страшные такие факты. В литературе не описан суицидальный случай до 5 лет.
Особливу увагу варто приділяти тим, хто страждає депресивними розладами, перебуває на обліку психіатра. Люди, що вже намагалися вчинити суїцид, теж у групі ризику. Для них цілодобово діє телефон довіри, у місті працюють лікарі психоневрологічного диспансеру, а нині ще й терапевти Асоціації психологічного здоров'я та профілактики самогубств. Мені повинні людину дати смисл. От життя така прекрасна, давай живі, все так здорово, посмотри. Ми повинні створити умови для того, щоб людина подумала о том, что да, а может быть моя жизнь действительно, раз уже она мне дана, значит она действительно может быть иметь какой-то смысл. Різка самоізоляція, раптова зміна звичок, пригніченість, ненависть, розмови про смерть та іронічні висловлювання на цю тему. Все це, говорять фахівці, привід бити на сполох. Если у вас есть возможность, то создавайте вот такие позитивные знаки, позитивные какие-то признаки, которые могли бы человека, его мышление, даже бессознательно, неосознанно направить все-таки на решение своей, своей проблемы. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. Аби не сумувати, не жалітися і з оптимізмом дивитися на життя, слід знайти своє щастя. У кожної людини воно своє, але з однаковим завзяттям його шукають усі. В тому числі сумчани. У Всесвітній день щастя наша знімальна група спитала у городян, що дарує їм відчуття захищеності, спокою і впевненості. Щастя – це благополуччя в сім'ї. Це є щастя. Вы знаете, иногда не хватает времени, так сказать, чтобы быть счастливым. Вот, но в целом, ну, я не считаю, что я несчастлив. Вроде хорошо все. Счастье для нас, чтобы были здоровы наши родственники, чтобы все у них было в жизни хорошо. А сможешь вспомнить свой самый счастливый день какой был? Самый счастливый день. Знаете, даже трудно вспомнить, если честно. Самый счастливый день был, когда я родился, наверное. Что для вас счастье? Здоровая семья. Для меня счастье, когда родители рядом, когда есть поддержка. Чтобы был мир и в семье порядок. Вот это для меня счастье. И чтобы детям было хорошо и внукам. В Украине я счастлив? Нет. Я не счастлив в Украине. В Украине счастлив, конечно, как говорит, наша страна лучше, чем Украине. Тут война. Мне всего хватает, я счастлив. А что вообще для вас счастье? Счастье, ну, когда спокойно, солнце светит, идешь по своим делам. Вот это счастье. Тож отримуйте цілодобово задоволення від всього, що ви робите. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн згодом гороскоп. Залишайтесь з нами.